Вільна та мужня. Україна відсвяткувала 26-ту річницю незалежності. У Полтаві урочистий ранок почався так. Ветерани та військові, духовенство і керівники міста, діти та дорослі. Зранку понад 1000 полтавців вийшло до пам'ятника Шевченку. Хтось із посмішкою, хтось із квітами, як 8-річна Катя. Цей день народження України. Леонід Семенович з червоними трояндами, з нагрудними знаками, а ще з давніми спогадами. В 14 років він зустрівся з нею, з війною. Вижив. Пізніше навчався в авіаційному інституті і 25 років пролітав на бомбардувальниках. Він – військовий штурман стратегічної авіації. Україна може бути самостійною державою, вона має всі підстави і можливості. Ті, хто воював і в Велику Вітчизняну війну, і всі знають, що тільки тоді, коли злагода в сім'ї і в державі, тоді і краще жити. Покладання квітів, а далі – до пам'ятника загиблим козакам. Тут нагороджують сучасних захисників, військовослужбовців із зони АТО. Юрій Харченко отримав ось такий нагрудний знак – за взірцевість у військовій службі. Чоловік був у гарячих точках. Це було між Авдіївкою і Пісками. Населені пункти водяне опитне в складі 81-ї бригади. Свої нагороди отримали лауреати щорічної міської премії імені Саміла Величка. 7 особливих полтавців тепер з медалями та грошовими презентами. Разом із Полтавою цього дня і очільник міста. В цей святковий день для нашої країни я хочу побажати і собі особисто, і всім державним мужам якомога більше об'єднувати територіальну громаду. Тому що незалежна Україна повинна бути в кожного в душі, в серці у нас. А це вже театральна площа. Окрім концерту, тут проходить фестиваль національних культур. Вірмени в традиційному вбранні, чеченці з керамікою та книгами, грузини з рогом достатку. А це український куточок 18 століття. Тут гетьман зі своєю дружиною представляє тодішній побут. Це фрагмент будинку, який тоді був в Україні. Тут представлені речі з фондової колекції Полтавського художнього музею, кераміка, прядка, традиційне шитво, килими. А ще коровай, який майже за 5 хвилин з'їли полтавці.